І тепер про приємне. Волонтери розширили мережу безкоштовних курсів української мови. Солов'їної навчатимуть професійні викладачі, а відвідувати заняття зможуть усі охочі. На відкритті столичних курсів була Олена Опанасенко. Від неї подробиці. Олено, знаю, що за першою освітою ти перекладач. Як ти оцінила рівень викладання на курсах? Добрий день, Віталію. Поки що я відвідала лише першу вступну лекцію з історії української мови. Викладання настільки цікаве, що я позаздрила навіть слухачам, котрі будуть відвідувати ці лекції і заняття. До речі, у столиці на безкоштовне навчання записалися майже 150 осіб. Серед учнів і зовсім юні кияни, і люди дуже солідного віку. Найскладніше, викладачі кажуть, буде іноземцям, котрі не знають жодної слов'янської мови. Але бажання вчитися у новачків навіть більше, ніж у російськомовних киян. Пишу на українському свободно, але розмовляти на українській мові потрібно краще. В Києві живу з 94-го року, але розмовляти на українській мові приходиться пару літ. Моя мама була українкою, а отець русський. Я із В'єтнама. Так, да. І я ізучала російський язик ще з студентських літ. Я працюю в посольстві В'єтнама в Україні. І год назад я як командировка. Да. Я хочу розмовляти і розуміти українську мову. Водночас зі столичними курси державної мови діятимуть і в Житомирі, Кіровограді, Кременчуці, Калуші, Херсоні, Луганську, Сумах і Севастополі. Заняття триватимуть до березня наступного року, а по завершенню слухачі отримають сертифікати. Вони будуть читати тексти, от у мене вже є точно окрема папка на комп'ютері, тексти для курсів. Вони будуть слухати різні інтерв'ю, вони будуть дивитися мультики, фільми українською мовою. Вони будуть пробувати писати в різних стилях, наприклад, лист або якийсь документ складати. І вони будуть говорити максимально. Це моя мета в тому числі, щоб вони отримали максимум позитиву, щоб українська мова для них асоціювалася тільки з чимось дуже класним, дуже приємним, дуже комфортним. І щоб вони винесли це тепло, цю любов до мови і далі мали натхнення на її говорити. Я мав аналогічну проблему, не так було просто в Києві вчити українську мову. І для цього необхідно було сформувати середовище, тому я знаю, наскільки це важко. І зумівши сам, я хочу допомогти іншим. Перше – це бажання. А друге – це створення середовища, де потрібно, безперечно, знайти людей, які будуть допомагати один одному. А третє – це вже важка і невтомна праця. Тобто читати книжки, спілкуватися, слухати музику і допомагати один одному. Наразі активісти ведуть перемовини з громадськими діячами інших регіонів, де також, можливо, будуть відкриті подібні курси, а волонтери звертаються до відвідувачів поділитися з усіма, долучати їх також до курсів, адже гасло курсів – це «Навчи друга розмовляти українською».